Проти Миколи Тищенка відкрили провадження за втручання у вибори на Прикарпатті. Як відомо, члени ОВК поскаржилися на дії групи народних депутатів від «Слуги народу» на чолі з Тищенком, які ті вчинили на дільниці 30 березня. Нагадаємо, тоді Микола Тищенко очолив депутатський десант, який відправили для зриву підрахунку голосів. Спершу нардеп не знав, де опинився. Прикарпаття плутав із Закарпаттям. Таке буває, коли в партії невдало обирають лідера десантної групи. Політик вирішив, що він має право вимагати журналістські посвідчення, вилучати їх, перевіряти на справжність, вимагати паспорти, проводити обшук людей з метою пошуку зброї. Повідомляли тоді в громадському русі «Чесно». На коліна перед громадою, на коліна. А що це за люди? Що це за люди? Що це за люди? А це преса з ножиці зброї. Швидко представили. Перевірте цю людину. Я прошу вилучити це посвідчення як народний депутат України. Є поліціянт? Я прошу вилучити це посвідчення. Не маєте права вилучати. Тієї ж ночі Тищенко в ОВК поводився неадекватно, вимагав ставати перед ними на коліна і просити вибачення, роздавав якісь вказівки. Звинувачував кандидата в нардепи Олександра Шевченка в сепаратизмі і тому подібне, перешкоджаючи роботі комісії. Правоохоронні органи на витівки нардепа не реагували. А вже 23 травня Верховний суд за позовом кандидата Олександра Шевченка до ЦВК скасував протокол про встановлення результатів проміжних виборів народних депутатів України в окрузі 87 та визнання Василя Вірастюка обраним депутатом. Відзначився нардеп Тищенко і під час поїздки на Закарпаття. У мережі бурхливо обговорювали його візит. Почалося з аеропорту. Щоб тут ніхто нічого не будував, щоб ніяких там будок, собачок там не було, курятників взагалі досить. Такими словами він розпочав свою поїздку з Закарпаттям. Що мав на увазі нардеп, не зрозуміло. Згодом Тищенко захотів дізнатися у головного митника Закарпаття Миколи Пожо, чому на митниці утворюються великі черги, на які дивиться вся країна. Коли голова митниці відповів, що черг немає, Тищенко просто сказав: «Я бачу, що ви розігнали, що знали, що я їду». Нагадаю, Тищенка обрали очільником Закарпатської обласної організації «Слуги народу» 24 березня. Який зв'язок депутат, що народився і виріс у Києві, має із Закарпаттям, питання залишається відкритим.